Вітаю вас, мої дорогі гості, шановне панство. Сьогодні до вашої уваги відео з знахідками з горища, що було знайдено на горищі будинку, який йшов під ним. Було дуже багато речей, були ляльки, які вже в мене були в огляді, які продались дуже дорого. Ну, прийшов вирішити вам показати, що ще потрапилося. Ось. Потрапили на горіще ось такі ось білети. Грошові речові лотереї 1973 року. З Новим роком. Тиражний виграш. Тираж виграшів. Відбудеться 25 грудня 1973 року. Так, вартість білета 50 копійок. Такий ось має розмір. Номер. Ось. Лотерея розіграється в виграші. Перелік сійки встановлюється умовами лотереї, затверджений Радою міністрів Республіки. Власник лотереї, білети, на якому типа виграш, може за бажанням одержити за замін речового виграшу його вартість готівку. Видачу лотереї білети проводиться до 30 червня 1974 року. Також цієї сторони на російській мові. Такий ось має у нас гарненьким зображенням сніжинки. От ялинки білої і герб СССР. Даже українська РСР. Так, що наступний у нас лотерейний білет, уже другого зразка. Так, лотерейний білет, лотерейний білет, грошові речові лотереї 65-го року. Так, в принципі, те ж саме, 29 вересня 65-го року буде. Виграшний, не зрозуміло. Ось. Це, в принципі, таке саме. 30 червня 60-го року. Так, наступний білет. Білет у нас уже ІКО 68-го року. Так, стоїмось уже 30 копійок. Потім він подорожав. Стоп, 50 копійок. Те ж саме зображення. Має такі ось, кстати, водяні знаки. Ви бачите, так? Тут, тут теж має такі ось водяні знаки, тобто підробити їх неможливо було, бо були водяні знаки на цих лотерейних білетах. Так, надалі у нас такий теж гарний вже білет, грошова речового лотереї, таке зображення. Ось також люди колекціонують, тобто, ну, ось таке ось майбутнє другого часу, 1973. Розбудова економіки, зараз у нас занепад, 1973 рік, ось, те ж саме, п'ятий випуск, тут уже є, а тут теж є п'ятий випуск, шостий випуск, ось. Так, зразу читаємо, вище не будемо дуже розтягувати, просто покажемо загальний вигляд. От білет 72-го року з Новим роком, тобто рішив на Новий рік спробувати щось виграти, спробувати свою дачу. Ну, я думаю, що вони тут лежать, потім, тому ніхто нічого не виграв. Ось такий ось грошовий 74-й. Вітаємо з Новим роком, теж такий гарний. Ось такі зображення герба. Тоже не написано. Так, слідущий у нас уже присвячений 8-му вітання з святом 8 березня. Тоже такі цікаві і всякі зображення з 8 березня. Ось, так, наступне. А, вже у нас такий схожий був. Білет речової лотереї, 73-й рік. Третя серія, да? А випуск третій. Тобто також не випускав. Ось. 8 березня, 75-й рік. Тоже така прикольна. Ось. Виставлені були на віолеті з 1 гривні, ніхто їх не придбав. Повертаю тому, хто їх знайшов. Мене попросили виставити, я виставив. Що саме таке незрозуміло, що їх ніхто за 1 гривню навіть не придбав. Я б зробив виставку, тільки я ж не можу сам на себе зробити ставку. Так, 73-й рік, Новим роком.
якийсь лотерейний білет, кого зацікавить, так і пишіть, може запитаю. Ну, є така ось книжка польська, польський молитвенник. Стан, звісно, такий, але що ж для 49-го року, 2020 рік, ось такий ось у нас молитвенник на польській мові. Ось, дуже він такий покоцаний, поєрзаний. Я думаю, людина, яка мала його в себе, тенько нам коректувалося. Ось такі ось країни затерти. Ось так мені пробую прошивати, так як... От, ось молитва. Ось такий чудовий такий молитвенник. Також був виставлений раритетна річ. Ось тут пробую прошивати його. Автори теж на 49-й рік. Такими малюнками. Ради Святої Діви Марії. Ну, ставок не було. Повертаю обратно. Назад повертаю власнику. Ось. Виставлялась також у тому гривні. Ніхто до неї уваги не виявив, ніхто не придбав. Ну, може, людям не потрібно. Ось. Ну, і останні тут пісня. Ноти до пісні. Такий ось малюнок. Ну що ж, на цьому наше коротке відео з оглядом знахідок з горищ завершено. Ось таке ось коротеньке. Вирішив вам показати. Пишіть коментарі. Потрібно щось таке показувати чи не потрібно. Є багато знахідок, є багато речей. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.